Також ще такий чудо-девайс, механічна сапа для МТЗ. Та не тільки МТЗ. Широко використовувалась в виноградарстві. Да. Гідравлічно підключалась від центрального бачка. Це внизу, де стойник МТЗ. Сюди вкручувалась ця трубочка. Був забор масла, передня рамка, не задня, передня рамка, ножі, і така от вона робота. От. Також є, це чуть старіша рамка. Да. Ще такі от чудо дивайся, лапка підв'язала, і все воно працювало. Але вона технічна скорість дуже маленька, буквально там 3-5 кілометрів. Щоб вона адекватно спрацьовувала.